хлопцю, дай на Україну. Не журіться, а вичанки тут ще є військові. О, ніхто так не цілує, тисячу, а на столиці ніде по-українськи. І мова, і пісня, краса Галича. Ще раз добрий вечір, наші друзі. Знову ми починаємо. Поки на сцені співають, ми можемо з вами дуже добре порозмовляти, і до нас опять прийшли друзі. Це вони зараз, самі все про себе розкажуть, але я вам скажу, це наші українці, коли ми, які іммігрували з нашої країни, і там працюють, да, вже давно, але там українці теж організували українську спільноту, і в них є заява для нас, у них є теж свої, скажімо, сподівання на все, що ми робимо. І зараз будете потрошечки розповідати. Будь ласка, представтесь, хто ви, як вас звати, з якої країни ви зараз приїхали, де ви саме працюєте? Добрий вечір, шановна громада українська. Ми приїхали, я з Іспанії, і моя товаришка також приїхала з Італії. Я вже в Іспанії. Значить, я вже в Іспанії працюю 13-й рік. Сам по професії я художник, закінчив Львівську художню академію. І там зі своїми студентами до сьогоднішнього дня працюємо. Ну, скільки можемо, тому що там за кордоном, звичайно, є зараз криза, і праця є тяжка, і заробітки є тяжкі. Але, тим не менше, українська громада є досить потужною в Іспанії. І хочемо сказати, ми маємо там декілька навіть громадських об'єднань, де зібралися просто звичайні українці, які бажали би, щоб ми об'єднувалися там і вирішували всі навіть справи, ті справи, які зараз є в Україні, справи, які можна сказати, хвилюють всіх. Це не тільки в Україні ми переживаємо, українці переживають. Ті, що живуть за кордоном, а їх є немало. Ми бачимо, що робиться зараз тут на Україні. Дуже переживаємо за те, що буде далі. І от громада Іспанії, Португалії, Італії, це Польщі, ми об'єднуємося, і навіть наші громадські організації, ми маємо спільний скайп-форум, де ми всі питання такі, ну, нагальні питання, болючі питання, ми всі вирішуємо по скайп-форуму і просто вирішуємо разом, як ми будемо діяти далі, чи ми можемо допомогти Україні, українцям. Ну, кажучи відверто, зараз теж нелегко працюється в Європі, тому що все зв'язано із кризою. От, але ми не можемо так дивитися спокійно на це все, що робиться. Тому я просто приїхав з Іспанії, зараз вже знаходжуся місяць, фактично не повний, але місяць вже на Майдані. От, також хочеться завжди сказати і підтримати, і напряму розповісти, що робиться тут, на Україні, на Майдані, яке тут просто люди, які знаходяться на Майдані, вони дуже переживають, живуть тут, вони борються з тим, що робиться. Вони не згідні з тим, що робить зараз влада. Фактично, влади як такої в нас вже і немає, тому що не переживає ніхто за народ.
закони, які в Верховній Раді пропонуються, вони не вирішуються, і всі проекти законів, які хотіли так, щоб не поставили в дії, вони не є діючими, тому що як такої опозиції, фактично вони, влада наша не сприймає за нормальні речі. І тому ми, об'єднавшись там, 8 європейських країн, і ми маємо тут таке звернення до народу України і до Майдану, просто підтримуючи їх на дусі, тому що ми бачимо, що тут літнюють і ночують, і не вступляться наші українці з цього Майдану, аж поки ми не завершимо те, чого ми сюди прийшли. А ми вже спочатку прийшли на Майдан, українці, просто відстояти європейський вибір. Це саме основне було, і ми чекали його. І ми були так, обдурені нашою владою, нашим президентом, який зробив такий крок, просто жахаючий. Це ні в які рамки не вписується, те, що зробив наш президент. Ідучи в Європу, обіцяючи людям це навіть не один рік, а й більше. І обдуривши так народ в останній момент, повернув зовсім в інший бік, який ми навіть не чекали. І ми знаємо, що таке жити з Росією і що таке, що пов'язано з Росією, ми вже знаємо, як це було. Звичайно, що українці залишаться обдуреними далі. І ті, що живуть за кордоном зараз, ви знаєте, ми тут звернення зараз зачитаємо, що саме ми хочемо сказати, як хочемо підтримати наш український народ. Але я кажу, живучи в Європі, ми бачимо, що там дійсно зберігаються закони. Там, поліція виконує, нормальні функції, захищаючи свій народ. А тут ми сьогодні бачимо просто жахливі речі, які наша міліція, яка повинна би була охороняти наших людей, вона зараз так, суди не діють, приватне нашого президента, наші суди. І закони, які були нормальними, людськими законами, зараз ні один не виконується. Це президент взяв на себе всі повноваження і просто вирішив, що він сам може покерувати людьми, Україною, і те, що він робить, він вважає, що народу, якого українського немає, він мусить всі питання вирішувати сам і змінювати напрям нашого народу. Тобто, йдучи в Європу, і тим більше, що дуже багато українців, які працюють за кордоном, бачить, як заробляється там, як до нас відносяться, в Іспанії, до українців, до українських емігрантів, всіх працюючих там, прекрасне ставлення. Ми нічим себе там не заплямили. Стараємося виконувати всі роботи на високому рівні. Навіть я скажу більше, що наші діти, ми маємо там суботні українські школи, де громада українська, маємо в самому Мадриді, маємо 4 українських школи, де ходять наші діти. І, до речі, у їхніх іспанських школах наші діти завжди на першому місці, вивчивши там швидко мову. Діти взагалі, наші поліглоти найбільше. Дуже розвинута наша молодь і наші діти, так. Вони відрізняються насправді від європейців. Тому чому ми сьогодні не європейська країна? Ми повинні там бути, повинні бути першою.
Так, і викладачі, вчителі, які говорять про наших дітей, які навчаються там, вони просто вражені тим, як наші діти сприймають і навчаються в тому в школі на вищому рівні. Це дійсно, це таке піднесення теж для нас, тому що наша українська нація, ми є дійсно розвиненою нацією, ми є культурною нацією, ми не загарбники. Давайте я вам дам мікрофончик. Ви теж скажіть, хто ви, з якої країни, де ви зараз працюєте. Я знаю, що ви українка, да. І трошки я вам ще хочу спитати, бо це цікаво, тому що ви зараз там в Європі. Дуже багато чутків іде про Майдан, дуже багато плітків іде про Майдан, да? Але ви бачите своїми очима, ви зараз поїдете додому, до своєї української спільноти, яка об'єднала 8 країн європейських, і ви своїми очима все побачили, як воно є. Ви нас теж побачили в інтернеті, ви теж бачите, що ми даємо правду, яка вона. І до нас приходять всі бажаючі, хто хоче висловитись, хто хоче, ну, скажімо, відповісти на питання, що робити далі. Да, будь ласка, представтесь, будь ласка. Наша кізонька не жива стала. Так. Добрий вечір. Добрий вечір, рідні мої українці. Добрий вечір, брати і сестри. Я Катерина з Вінниччини. 4 роки майже була в Італії, а зараз я повернулася з Італії додому і більше не поїду. І причина цьому, так, напевно, склалося, так мало бути, це Майдан. Я не поїду з України, тому що я потрібна тут більше, і там без мене обійдеться Європа, я так думаю. Я трошки заробила грошей, помогла дітям, і тут лишуся на Майдані. І ще хочу сказати, що нас, українців, дуже багато в Італії, надзвичайно багато. Дуже багато. І всі переживають за Україну, і всі переживають за Майдан. І старі, і молоді, всі. І навіть італійці переживають, тому що вони знають нас, як націю, самодостатню, розумну. Ми викручуємося з усього, ми вирішуємо всі проблеми, які італійцям не під силу, навіть хатні чи десь на городі. Ми все можемо полагодити і доглянути, і уколи робити, і їсти зварити. На все ми здатні, нами дуже пишаються і нас дуже цінують там. Але коли приїжджаєш в Україну, тільки тут починаєш відчувати свою нікчемність. І це дуже обурює нас, надзвичайно обурює. І обурило весь народ зараз. І остання крапка була, коли вибили студентів. Я була на Майдані 30-го, коли нас збили. Я свідок. Я хочу сказати, що я не свідок. Я потерпіла. Тому що я ходжу до сих пір під шоком і пригніченому стані. І це мене надзвичайно обурює. І навіть злить. Тому що така неправда і така свавілля, така цинічна брехня, якою займається зараз влада, це неможливо. Неможливо. Через це тут Майдан. Нас сюди ніхто не запрошував. Всі люди приїхали добровільно, самі міняються, живуть тут. Я знаю дуже багато людей, які більше місяця вже тут. Я їх всі знаю обличчя так, як вони мене знають, тому що я буваю тут кожен день. Іноді не залишаюся на ніч. От так. Так, да, є звернення. І знаєте, що мігранти, які бідні, вимушені покинути велицю країну, вимушені. Але в них там серце обливається крові за нашу країну, щоб ви знали. Тримаємося. Слава Україні! Я маю звернення європейських українців, які працюють вже там достатньо в часі, десь більше 10 років. І, скажімо, зібравшись в Skype-форумі, написали таке звернення. Я його зачитаю. Я прочитаю, бо воно досить велике, і просто зачитаю вам його. Звернення українських трудових мігрантів, студентської молоді за кордоном до народу України та Майдану. Шановна громада Майдану, керівники Всеукраїнського об'єднання «Майдан» та всі українці, хто ними є етнічно, духовно, цивілізаційно, культурно, з усіх усюд, усі, для кого Україна – це батьківщина. Настав час встановити демократичні стосунки між всіма нами та нашою державою. Ми різні, розмовляємо багатьма мовами, належимо до різних конфесій, але маємо об'єднати наші зусилля
для побудови розвинутого громадського суспільства, громадянського суспільства для нас та наших нащадків. Це момент істини. Кожен з нас має визначитися зі своєю позицією і відповісти на запитання, хто я, для чого живу і що залишу своїм дітям. Найшла коса на камінь або. Якщо ми це дозволимо, то репресії стануть такими, яких ще не бачили, не було в нашій кривавій історії. І це вже читається в намірях нашої влади. Нелюди, тітушки, прокурори, Беркут і інші хижі тварюки знайдуть усіх і скрізь. Не сумнівайтеся, крайніх хат вже не залишилося. Ми живемо і працюємо по світах і солідарні з усім українським народом та звертаємося до вас. Перше, до народу. Велике краще бачиться здалеку. Ми вдячні всім тим, хто не побоявся відкрито підтримати Майдан, показавши своє прагнення до справедливості. Дякуємо за те, що знову, як 9 років тому, відчуваємо гордість за наш народ, за наше українське громадянство, за наш прапор, який знають і вітають звичайні люди на вулицях усього світу, за унікальний приклад боротьби за людську гідність, за цивілізований спротив великому злу, як нашому, так і сусідському. Не бійтеся, з нами Бог, за нами правда, і ми переможемо. Наші голоси – це найпотужніша зброя в боротьбі за нову Україну. Не продаваймо майбутнього наших дітей. Друге, до Всеукраїнського об'єднання «Майдан». Ми не байдужі і боляче сприймаємо розвиток подій на Батьківщині, живучи в демократичному світі. Ми бачимо, як шануються права людини і як вирішуються соціально-економічні конфлікти на користь громадян. Але, на жаль, розраховувати на людяність і антиукраїнської влади безглуздо. Ми шоковані поведінкою режиму, котрий за місяць не прислухався до жодної вимоги на Майдані. Влада втратила легітимність і тому потрібно докорінне перезавантаження всіх її гілок. Ми долучаємося до спільної боротьби і підтримуємо вимогу Майдану. Шлях докорінної реформ пройшли багато сусідніх народів і врешті-решт досягли успіху. Українці мають великий інтелектуальний потенціал і достатньо людей з європейським досвідом та світоглядом. І ми впевнені, що дуже швидко ми всі разом здолаємо глибоку кризу. Перш за все, потрібно відлучити від влади нинішніх правителів, в лапках. Найпершим і найдієвішим способом для цього є фінансовий тиск через блокування рахунків. Це досяжно через владу Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу, а також через розслідування всіх підозрілих фінансових операцій, всіх без виключення українських олігархів. Потрібно використати правові механізми міжнародних фінансових та журналістських розслідувань, а їх результати оприлюднити та донести до урядів відповідних країн. Ми сприятимемо у досягненні цієї мети. Третє, до опозиції, на гребені чистої хвилі. Закликаємо лідерів опозиційних партій забезпечити представникам громадськості, діячам науки, культури, духовенству, моральним лідерам нації, студентському активу Майдану, іншим демократичним партіям і сформувати більшість у керівництві Майдану, підтримати їх організаційно і захистити від репресивних органів. Наша дружня порада лідерам парламентської опозиції така: марування енергії народного піднесення перепустимо. Потрібно негайно стратегічний план і
персональний склад уряду національного порятунку. Народ втомився від бездіяльності політиків, що належить до корумпованої системи довгі роки. А життя народу невпинно погіршується. Політична опозиція потрібна, і ми готові підтримати її лідерів на виборах. Але не змарнуйте народне піднесення і не втратьте шансу на перемогу, бо всі, по всіх нас чекатиме каток репресій. Займіться докорінною реформою своїх партій, бо цього вимагає момент. Визначитися і з ідеологією. Проведіть праймеріз, партійні списки. З найкращими побажаннями щастя, добра, здоров'я та успіху у цьому історичному зламі. Представники світового українства. І підпис. Ми дуже дякуємо представникам світового українства. Ми дуже раді, що вони з нами. Дійсно, за копійки, як ви пишете, продаватися ми не будемо. І ми таки зробимо верховенство права в нашій країні і покажемо ще всім європейським країнам, як мирним способом можна владі показати своє волі і виявлення і цю кримінальну владу послати далеко-далеко, щоб вона з нами не була, пішла геть з України. А ми, народ, будемо тут. І ми здатні на це. І сьогодні ми тут на Майдані, вже в новому році. І цей рік 14-й, буде переможним. Я дякую вам дуже. Ми надіємося, віримо в це найдуже. Я думаю, що та справедливість наступить, бо стільки днів і ночей тут терпить цей народ. За що? Наш народ є працюючий, є розумний, а живе в такій нищеті. Я хочу привітати вас всіх зі старим Новим роком. Я думаю, що цей рік уже в українському дусі буде знаменний, і я думаю, що він нам принесе цю таку перемогу, яку ми тут відстоюємо. Я думаю, що я за той час, поки я повернувся до Іспанії, перемога буде. Стояти тут ще дуже довго, тому що люди налаштовані не на один навіть місяць стояти. І ми дуже цій владі багато дозволили, і тепер прийдеться нам дуже довго її перевчувати, бути хоч трошечки лояльними. Так, так, головне, що ми робимо, ми зараз перевантажуємо нашу країну, наш розум, да, і ми знаходимо дії, які нам треба. Так, ми міняємо несвідомих на свідомих, так. І активність їх хай проростає. Майдан – це собор свідомої України. Я так хочу сказати. Добре. Наші слова і наше звернення, я думаю, що підтримує кожен українець, який живе зараз за кордоном. Я думаю, ці бажання, які нам тут вважає Майдан, і я думаю, що вони звершаться. Ми дуже дякуємо, що ви до нас приєднались, зразу до нас прийшли ще гості, яких ми чекали. Будьте з нами, приїжджайте, якщо треба буде щось сказати, опять заходьте до нас. Все. До нас залучилися ще наші гості, яких ми дуже очікували. Це у нас буде Маріус Янканіс. Він Янукович, проходьте, будь ласка. Да, ні, він зовсім не Янукович, ви що? Да. Це у нас сьогодні исполняющий обязанности посла Литвы, да? И мы будем, наверное, по-русски разговаривать, так уже лучше. И Евгений Дикий, это активист, командир отряда украинских добровольцев в Литве в 1991 году. Они нам расскажут сегодня очень много интересного и поделятся своим опытом вообще, как нужно бороться с владой, которая нас не устраивает, и как делать перемены в нашей стране. А якщо ви бажаєте, ми будемо як вам краще, ми тут розмовляємо всіма мовами, можна і литовський теж своїм передати привіт. Добре. Дуже дякую. Як ви вже
Як ви вже сказали, сьогодні ми відзначаємо річницю подій у Вільнюсі в 91-му році, 13 січня, коли радянська армія захопила деякі об'єкти влади і телебачення. І теж ми пам'ятаємо сьогодні ті... Сподіваємося на не просто наміри, а конкретні рішення Сенату Сполучених Штатів Америки щодо конкретних осіб. І нам дуже приємно, що і ми дуже вдячні, що між тих людей, які захищали нашу свободу в ті часи, були українці. Ми маємо нашого друга Євгена Дікова, який був в той час у Вільнюсі і допомагав нам захищати нашу свободу. Підтримати наших опозиційних депутатів. Як це буде литовською Лабас Вакарас? Доброго вечора. Хотів би, перше, користуючись нагодою, привітати всіх своїх друзів в Литві і всіх наших колишніх добровольців з українського загону в Литві з Днем Свободи. Все ж таки, так, це саме сьогодні, в ніч з 12 на 13 радянська армія штурмувала телецентр в Литовській Республіці. Телецентр захищав живий щит із нічим не озброєних громадян. Це були переважно молодь, студенти, жінки, діти. Живий щит прорвали саме бронетехнікою, просто поклали людей під гусениці, стріляли бойовими. Тоді загинуло 14 литовців і біля 200 отримали поранення. Але всупереч розрахункам Кремля на цьому незалежність Литви не закінчилась, а навпаки лише почалась. І саме тому, саме цей день, зверніть увагу, не день офіційного проголошення незалежності, навіть не день референдуму, тим більше не день, коли нарешті світ роздуплився і визнав литовську незалежність. Не ті дні Литва вважає Днем Свободи, а саме той день, коли литовські громадяни стали живим щитом, захищаючи своє право на незалежність. День захисників свободи, тобто день тих, хто загинув за те, щоб всі решта були свободними, були вільними. Ну, власне, для нас теж в той момент багато що почалося. Литовські події тоді розбудили і нас. 13-го ми почули про цей жах, про те, що Вільнюсю штурмують телевежу. Але в той же день ми дізналися, що литовці навпаки... 13 січня 1991 року, 23 роки тому, так. Ми почули, що в Литві сталася трагедія, що радянська армія перейшла всі межі закону, всі межі добра і зла, що беззбройних людей стріляли, давили танками, але що на цьому Литва не здалась. Що, так, здали одну телевежу, так, Псковська десантна дивізія при підтримці бронетехніки взяла телецентр. Але після цього якраз десятки тисяч литовців зібрали захистити свій законно обраний сейм, от парламент, і Вільнюс обростає барикадами. 15-го в нас тут, от на цьому Майдані, але тоді ще це був не Майдан, це була площа Октябрьської революції, де стояв здоровезний гранітний Ленін. Так от, як його називали, Лукіч з підпіскою, бо стояв гранітний Ленін, а під ним п'ятеро бронзових матросів і солдатів. Так от, під Лукічом з підпіскою 15-го числа зібрався багатотисячний мітинг. І збирали гроші, збирали медикаменти на допомогу литовцям. І от під час цього мітингу зібралася актив Української студентської спілки, і ми вирішили, що ну, взагалі-то ми молоді, здорові хлопці. Що просто мітингувати тут в Києві і передавати туди ліки – це не зовсім те, що ми можемо зробити. Ну так сталося, що вже в ніч на 17-те перші українські добровольці з нашого загону прибули до Вільнюса. Але, до речі, тут я перервусь. Виявилось, що ми там були не першими. Ми були першим організованим загоном. Але виявилось, що ще до того декілька людей встигли прибути окремо, ніким не організовані. Зокрема, сьогодні відбулася така зворушлива історія. Після того, як я виступав сьогодні з великої сцени Майдану і вітав литовців з Днем Свободи,
отут в самообороні Майдана знайшовся козак Юрко Катрич з Харкова, який тоді встиг у Вільнюс на 5 днів раніше нас, 12 числа, і був, власне, там всю страшну трагічну ніч. От, і першим, на одній з перших барикад, які будували довкола Сейма, намалював тризуб і написав слово «Харків». От тепер через 23 роки ми зустрілись тут, в Києві. Ну, але, ви знаєте, ще тоді, коли мені довелось виступати там в Сеймі Литви, це була така велика честь, як командиру нашого загону. Командиром я був насправді більш формальним, ніж реальним, якщо чесно. Я там був наймолодший за віком. В тому була і фішка. Мені не вистачало кілька місяців до 18. Тому по радянських законах мені не могли дати вишку, а максимум 10 років. Максимум десятку, а не розстріл. А стаття то нам ломилась розстрільна. От саме тому офіційно командиром загону був я. Насправді то. От решта хлопців були хоч трошки, але старші, і їм вже ломився вишак. Тому вони і свої прізвища не оголошували, а командир то мав від імені загону давати інтерв'ю, як виступати в Сеймі, зокрема. От так це склалось, насправді. Так от, литовці тоді казали «Ачу, українечес», «Дякуємо, українці», а ми відповідали, що це неправильно. Що ми приїхали хоча б трошки віддячити за всю ту допомогу, яку Литва надавала нам. Це почалось давно. В 30-х роках Литовська Республіка була єдиною державою, яка ризикнула дати дипломатичні паспорти Мельнику, Коновальцю та іншим лідерам ОУН. І це врятувало їх від видачі польським судам. От. Жодна інша держава боялась йти на такий дипломатичний конфлікт, і тільки Литва прикрила наш актив, фактично забезпечила їм можливість жити в Європі і боротися там в еміграції. В 40-ві і 50-ті роки литовські лісові брати разом з нашими повстанцями з УПА, фактично саме українці і литовці були костяком всіх табірних повстань ГУЛАГу. Всюди, де об'єднувались разом УПА і лісові брати, отам, власне, ГУЛАГ тріщав. От. Потім дисидентський рух, знову ж таки, дуже значною мірою спільний. Ну і нарешті те, що вже застав навіть я, коли у 80-ті роки пішла Горбачовська перестройка, де, власне, друкувався весь український самвидав. Ми тут робили у Вільнюсі, ми тут робили макети. От, ми тут робили макети, передавали їх з кур'єрами у Вільнюс, а там у Вільнюсі, у видавничому відділі Сайдіса, Литовського народного руху, нам друкували тиражі, які потім знову ж таки з кур'єрами нелегально завозились в Україну. По дорозі їх ловило КГБ і міліція, але більша частина все ж таки виставлялась. Хто ще пам'ятає ті часи, такі газети, як «Голос відродження», «Голос руху», ще дуже-дуже багато. І мені дуже приємно сказати, що, власне, керівником видавничого відділу Сайдіса тоді був нині надзвичайний повноважний посол Литви в Україні професор Катрис Вайтекунас. На жаль, його зараз нема в Києві, він у відпустці, поправляє здоров'я. От, але тут його перший заступник Маріус Януконіс, який в 91-му як студент був рядовим добровольцем на вільнюсних барикадах. Так що, власне, мабуть, ми бачили, що тоді, хоча, звичайно, нас там тоді були і тисячі, і ми одне одного не запам'ятали, познайомились по новій вже зараз. І задають питання. У нас один поет Незнайка, він каже, наскільки ви себе тут на Майдані відчуваєте, чи безпечності, чи щось вас турбує, чи складнощі, чи підтримуєте ви сам Майдан? Я думаю, що є найкращого, то це Майдан є мирна акція. І тому це згадує Вільнюс 23 роки тому. І це найважливіше. Ми підтримуємо право людей на мирні акції. А ми не підтримуємо жодної політичної сили. Ми виступаємо за діалог між владою і опозицією. Але найважливіше, що це мирна акція. Держава була. Що саме ви бажаєте сказати нашому народу, який стоїть сьогодні на Майдані? Я розумію, що це підтримуєте ви якось там на своїй країні, як посол Росії. Також я думаю, що нас підтримують саме всі європейці і європейські парламентарі, що з Майдану у нас і всі наші дії, вони мирні шляхом йдуть. І це ва
переважно. І коли, скажімо, влада реагує на нас там побиттям і дуже такими складними речами, але ж ми не відповідаємо їм навпаки такою ж агресією. Але ми, навіть у нас є наша націоналістична партія свободівці, які можуть якось там, скажімо, відреагувати більш агресивніше, але вони теж себе стримують, вони розуміють, що нам всім треба триматись мирного шляху. Що ви побажаєте нашим майданівцям? Я бажаю, що ця акція і залишилася мирною, бо якщо сравнювати з Вільнюсом Литвою 91-го року, це була абсолютно фундаментально мирна акція, і яка є свідома у цілому світі, як мирний шлях, мирна революція, яка привела до здобуття незалежності Литви. І ми також бажаємо, що люди залишалися мирними, не подавалися на які провокації. Так. І це дуже велика цінність для Європи. Так. А я ще раз дуже вдячний українцям, і наскільки знаємо, українці були єдиними представниками за кордону в той час, які захищали нашу незалежність. Я даю Євгеню. Все ж таки останнє Верховну Раду Литви. Все ж таки останнє не зовсім точно. Були добровольці з різних союзних республік, навіть російські демократи з Дємсоюзу Валерії Новодворської такі приїздили. Але на цілий окремий національний загін дійсно спромоглися тільки українці. Тільки ми сформували саме цілий підрозділ і приймали офіційну присягу всієї Литовської республіки, приймали присягу українською мовою, до речі, під двома прапорами. Тим прапором, який зараз є українським державним, а тоді вважався петлюровсько-бандєровським, за який нас тут в Києві ще мінки вінділі на мінитвинах. Під нашим прапором і литовським триколором. Текст присяги ми перекладали вдвох з тодішнім міністром оборони Литви Адресом Дуткевичусом. Вітання йому, якщо раптом він десь в інтернеті нас побачить. Він перекладав з литовської на російську, а я слідом за ним з російською на українську. Тобто, да, ми були дійсно єдиним окремим повістійним загоном. Але все ж таки окремі добровольці персонально були з різних республік Союзу, були з Грузії, були з Білорусі, навіть росіяни. Ще в нас є таке запитання. Ми знаємо, що сьогодні активісти Майдану піддаються тиску влади. Скажіть, будь ласка, як от ви, як представник своєї країни, можете підтримати сьогодні от наших кореспондентів, журналістів і активістів? Чи можете надати якусь допомогу? От як ви б реагували, якби вони до вас зверталися? Я можу тільки повторювати, що ми бажаємо і ми хочемо, щоб ця мирна акція таки залишилася. Ми залишилися мирною, а щодо допомоги учасникам акції, то буде вирішувати наша влада, наша країна. То побачимо. Ми побачимо. Так, дякую. Ми теж дуже дякуємо, що ви приєдналися до нас, але сьогодні такий святковий день. Я знаю, що ви святкували своє свято, але сьогодні свято всього світу, сьогодні по-старому Новий рік. Можливо, ви бажаєте поздоровити своїх друзів і всіх наших глядачів. Я все ж таки хочу скористатися цією нагодою саме, щоб
привітати саме з Литовським Днем Свободи, тому що він, направду, має пряме відношення і до нашої свободи. Литва була тим кригламом, яка зламала кригу Радянського Союзу. Маленька-маленька Литва з населенням як Київ ризикнула перша кинути тоді виклик Радянському Союзу. І нам всім було зрозуміло, якщо втримається Литва, далі за нею і ми звільнимось. Якщо Литву першу роздавлять, тоді далі і в нас шансів надовго ще не буде. Тому я все ж таки ще раз вітаю саме литовців з святом Днем Свободи, бо це день не лише їхньої свободи. Це якраз той самий день, коли логічно пригадати старе-старе гасло «За нашу і вашу свободу». Литовською це буде «Ужусу і рмусу лайсві». І хочу наостанок нагадати, що ми тут поки боремось, отримуючи максимум синці, розбиті обличчя і так далі. А Литва за свою, і підкреслюю, нашу свободу заплатила життями. 24 молодих життя, тільки я не беру причому давні періоди, а лише от тоді, в 91-му році. 14 під телецентром, потім було декілька мітників на митному пості, розстріляними совєтським ОМОНом. Да-да, тим самим, який в Україні потім перейменували в Беркут. Привіт, хлопці. От, так от, потім були ще окремі інциденти. Власне, останній литовець, який загинув за незалежність Литви та відповідно за незалежність України, це був Артур Саклаускас, якому було 18 років. Він загинув 21 серпня 91 року, фактично за кілька годин до кінця реального існування Радянського Союзу, коли він відбував останню танкову атаку вже за наказом славнозвісного ГКЧП. Так от, власне, ці 24 молодих литовці, це були хлопці і дівчата, до речі, які загинули тоді в 91-му, власне, вони пролили свою кров за незалежність і Литви, і України в рівній мірі, і взагалі за те, щоб ця імперія, яка займала 1/6 планети, хоча б трошки скоротилась. Коли, до речі, тоді в 91-му, в серпні, здавалося, що імперія нарешті сконала, що Савка більше нема, якщо хтось пригадує, був такий щось по типу Єльцинського параду перемоги на Червоній площі в Москві. І там на дирижаблі підняли всього 4 прапори, хоча республік було 15, не кажучи там про всякі автономії. От, підняли 4 прапори, ну, звісно, російський триколор, ну, бо це Москва, український прапор, литовський прапор і грузинський прапор. Це, власне, були прапори тих республік, які реально розвалили СВО. От, на жаль, імперія ще до кінця не сконала, вона трошки ожила під російським триколором, харчується грошами Газпрома і так далі, і зараз наша черга. Тоді Литва в 91-му виставила, тепер ми тримаємо фронт. Ось саме цікаво, то, що там ті прапори, про які ви говорите, це зараз особливі країни. Це Україна, зрозуміло, Литва, яка вже в Євросоюзі, і Грузія, яка рухається туди самовільними кроками, не дивлячись на проблеми, не дивлячись на те, що там зараз відбувається. А ось щодо останні жертви, я, на жаль, в Україні я не можу погодитись з вами, що цих жертв немає. Через свавілля ось цієї влади, свавілля внутрішніх, Міністерства внутрішніх справ, їхніх працівників. Протягом незалежності в Україні загинула не одна людина, саме молода, загинула у відділках міліції через їхні перевищення їхніх повноважень. Да, це різні строки, але трохи різне, але це, напевно, стосується однієї системи. У мене інше питання, напевно, до пана заступника посла. Це я, наскільки з'явилася така інформація, що Литва відновила справи по переслідування ось тих людей, які завдавали, ну, пригнічували литовський народ на початку, де ось під час цих всіх подій, про які тут розповідалося. І Україна є єдиною країною, яка поки що погодилась співпрацювати з вами. Чи це так? По цій справі треба запитати нашу Генеральну прокуратуру, бо слідство триває, і зараз ми надіслали запитання до тих країн, у яких ми знаємо, є
эти люди, которые скрываются от правосудия, которых нам не выдает, пока не удается, значит, получить для нашего ну, расследования. Мы знаем, что это Россия, Беларусь, и, насколько я слышал, по-моему, там фигурируют и люди, которые сейчас находятся в Украине. Но это чисто правовое, как бы, дело в правовой плоскости. Я думаю, что мы еще не знаем, как все повернется. Добре, ну, насправді сьогодні дійсно таке символічне свято в День Свободи у Литві, з чим вітаю, але в Україні ну, сьогодні черговий, можна сказати, черговий, але дуже важливий для нас Новий рік. Щоб ви побажали українцям в цей Новий рік, це завжди свято оновлення, ось в цьому новому році, все ж таки, враховуючи ту ситуацію, яка зараз у нас відбувається. Я хочу привітати українців з Новим роком і побажати багато успіхів у будуванні незалежного, демократичного і європейських країн. Добре, дякуємо. Мені хочеться сказати пану посол, тому що зараз, я так розумію, виконувати його роль. І дякую пану Євгену. Пане Євген, ось теж побажали так від литовського свята. Тепер очікую від вас побажань, все ж таки, новорічних. Ну, Новий рік, котрий сьогодні, це так званий старий Новий рік. Так от я сподіваюся, що хоча б у старому новому році ми зробимо те, що ми зробили, власне, минулого року. Тобто, що пригадую, що в грудні ми дуже радісно скандували тут, там от під апеляційним судом, Новий рік без храма. Ну, якось не склалось. В Новий рік ми все ж таки ще війшли з хамом. От. Але я гадаю, що принаймні в цьому році ми нарешті його позбудемось. Що ж, дуже дякуємо нашим гостям. Ми поки що закінчуємо. Да, ось просять ще слово сказати. Я хочу звернути увагу наших глядачів, слухачів, взагалі українців. Так от, зверніть увагу, що боротьба Литви, про яку ми... Так, я хочу звернути увагу на те, скільки тривали литовські події, про які ми сьогодні згадуємо. Що це був не те, що... Я почув, що було запитання зараз, я розумію, до посла, так? Я звертаю увагу українців про те, що литовські події йшли місяцями. Місяцями, не днями, не тижнями. Я звертаю увагу всіх тих, хто вже втомився, вже розчарувався, хто на 55-й день нашої революції вже вважає, що все втрачено. Литва 9 місяців провела тільки в кільці барикад під дулями танків. 9 місяців. Порівняйте, усоромтесь, зробіть висновки. Що ж, я надіюся, що може, навіть надіюся, що не затягнеться, але навіть якщо затягнеться, то не буде у нас цих жертв. Ми, звичайно, вже почали закінчувати, але з'явилось питання таке, дуже фундаментальне від нашого постійного глядача Альф Патріота. Він запитує, з якими конкретно трудностями столкнулась Литва при вступлении в Евросоюз? Я думаю, что при вступлении в Евросоюз, вступив в Евросоюз, мы получили больше преимуществ, чем трудностей. Конечно, трудности были до вступления, когда нам нужно было адаптировать свою систему, и экономическую, и правовую систему к стандартам ЕС, но после вступления мы получили очень много выгоды и много возможностей для развития своей страны и для страны в целом, и для каждого человека, и для отдельных отраслей, например, сельское хозяйство, которое очень важное в Украине, она получает огромную помощь из Евросоюза и очень хорошо развивается, но я не хочу сказать, что все абсолютно идеально. Конечно, проблемы есть везде, это связано и с общим уровнем европейской экономики, но у нас, слава богу, сейчас экономическая ситуация хорошая. Вот,
уточню тогда вопрос. Вот какие вот именно, по каким, возможно, отраслям промышленности, возможно, экономики были основные трудности для адаптации вот для самой Литвы? Я думаю, что сам процесс, он сложный, потому что он очень бюрократический, очень много нужно правовых актов адаптировать. Это охватывает все области. Насколько я помню, самые сложные были охрана окружающей среды, тоже сельское хозяйство и подобные. Но, как я говорил, членство в Евросоюзе открывает совсем новые возможности для развития. Що ж, дякуємо пану послу, пану Євгенію за чудовий такий ефір. З вами ми зустрінемось буквально хвилин за 5 з нашими представниками, які приїхали з Харківського форуму. Дякуємо.
Чекаємо за декілька хвилин, у нас будуть наступні гості. Дочекайтеся, самі дізнайтеся, хто це буде.
вилазками. Я хочу полетіти там, забути про все, бо я не сяду.
начинаем сначала. У нас полевые условия, да. Микрофон мы включали, но он оказался на серединке пимпочкой и звук, скажем, не сконнектил. Это я еще раз, Галина, координатор спина, представляю наших спиновачинцев, которые были на первом форуме всех майданов нашего Евромайдана в Харькове. Там было очень много неоднозначных событий, он произошел, но было, скажем, много таких вот сложностей, наверное, сопротивления, чтобы его провести, но представители 300 человек, вот Ниночка сейчас нам расскажет, все-таки 120, сначала нет, 300, 300. Я Линочке передаю слово, они там были по факту, сейчас все нам сначала расскажут. Итак, по количеству 40 майданов Украины, порядка 130 делегатов от майданов и 110-120 спостерігачів плюс журналісти, то есть порядка 300 человек принимало участие в квесте по Харькову. Потому что то, как это происходило, ну, было ощущение, что мы либо в какой-нибудь там рожденной революции 2, 3, там, 4, или там Стивен Спилберг в Харькове, ну, петарды, слезоточивый газ, то тетушки за нами гоняются, то милиция пытается изображать, что она гоняется за тетушками. Ну и под финал всего это, то ли началом, то ли апогеем, то, что, собственно, сами сборы проходили в церкви, Украинская автокефальная церковь стала последним убежищем демократии в Харькове. Вот. Ну и товарищи ГЭПа и ДОПа, которых поминали все, и в СУИ, и в частности, и как угодно, причем со всех сторон, с разных сторон. Ну, баррикад уже сложно, баррикад не было. Но когда на площадь перед юридической академией, возле памятника Ярославу Мудрому, где проходил митинг Майдана в Украине, привели дружными рядами несчастных бюджетников и не очень несчастных, в общем, а вполне даже себе прекрасно себя чувствующих регионалов с флагами 2010 года, кстати, вот, региона 2010, значит, было на пропорциях, да. А между ними стало, значит, отделяя одних от других, стали головастики. Но это было, в общем, очень-очень символично. От кого охраняли, было непонятно. Они разворачивались все время то передом, то задом, как избушка. Потом стало понятно, почему. Потому что пошли в ход тетушки. Им нужно было изображать, что они их сначала не видят, а потом якобы засекли. Но об этом он это расскажет более подробно, потому что он работал с камерой и, собственно, вот находился в непосредственной близости к... И я сейчас передам Эдику микрофон. Главное, потому что звука у нас не было. Еще раз повторяю, что в принципе видео, которое ребята снимали, мы потом обязательно выложим у нас на сайте, на нашей странице в Фейсбуке. Будут линки, вы все это увидите. И мы сообщим, может быть, даже прямо сегодня, когда мы закончим этот эфир, мы уже будем кидать, поэтому следите, пожалуйста. А Эдик нам дальше продолжает. Да, первые два видео уже є на Ютубе. Тобто Ютуб спільне бачення, там уже перші два відеоролика, відеозаписи викладені. Ну, власне, по враженням. Ну, дуже символічно те, що цей форум відбувся саме в Харкові. Тобто це такий, ну, вхід дологого звіра. Цей форум відбувся на сході України і, власне, це була певним чином паніка серед тих, хто має керувати цим містом. Вони не знали, що з цим робити. Та установка, яку я розумію, яку вони реалізовували, це провокувати все, що можливо провокувати, і потім показувати дієвість міліції і місцевим мешканцям, що в міліції все під контролем. Провокували вони дійсно достатньо брутально, починаючи від якихось там петард і димові шашки були. Але мене більше вразило не ці речі, тобто це можна було прогнозувати, мене вразило ставлення харків'ян до того, що відбувається. По-перше, серед тих, хто на другий день був на мітингу на підтримку Євромайданівського руху, було достатньо багато харків'ян. Молоді люди, студенти, люди більш старші, були жінки з дітьми. Ну, тобто це було приємно, що це не в Харкові є певна спільнота, яка виступає за цей рух. Друге, те, що серед тих, хто був в такому
провладному Майдані були достатньо різні люди. Я був вражений від першого інтерв'єра, який заявив, що всіх тих, хто стоїть по іншу сторону, треба розігнати кийками, і взагалі вони не мають права на існування в цій країні. Це було дуже рішуче сказано, і я боявся, що, мабуть, можливо, так всі налаштовані. А далі почалися зовсім різні люди, люди з різними точками зору, тобто, як і всюди в нашій країні, в Харкові є достатньо багато людей, які думають, які пробують аналізувати, але головне, що кидається в очі, в них обмаль інформації. Тобто, їх чимним певним чином готували, я не знаю, як це відбувалося, але впевнені, що до них в місто приїхав якийсь певний десант зі Сходу. Мета цього десанту в їх місті зробити безлад, поламати якісь там дерева, паркани, залишити сміття і поїхати ззовні. Тобто головний меседж, який від них лунав, це їдьте, не заважайте нам жити. Але потім було були провокації таке інше, але потім було найцікавіше, коли люди почали між собою спілкуватися. Коли почали проводити аргументи, коли почали розмовляти російською мовою, коли почали розповідати, хто де жив, хто де був, хто до кого їздив. І, власне, цей меседж не приїжджайте до нас, він змінився на такий, в одному з роликів це видно, приїжджайте до нас. Тобто єдиною формою можливості для нас зрозуміти один одного, знайти точки дотику, це є, власне, такий політичний туризм, або просто туризм, а не політичний, просто туризм, для того, щоб пізнали один одного, для того, щоб краще зрозуміли один одного. Бо все-таки, дійсно, ментально ми трохи різні, і не ми, я маю на увазі, українці дуже різні в різних частинах країни, і щоб зрозуміти один одного, треба більше спілкуватися. Добре, у нас є запитання деякі. Ірина зараз вам відповість на ваше запитання, яке ви інтерактивно зразу нам задаєте. Ребята спрашивают, кто присутствовал от Киевского Майдана, имена, фамилии, явки, я не знаю, ключи от квартиры, где деньги лежат. Но я могу сказать как бы по организациям, потому что я просто всех фамилий точно не вспомню. Те, кто официально были делегатами Харьковского Майдана от Киева, это были представители гражданского сектора, громадского сектора, были представители от ГРМ, Громадской Рады Майдана, были официальные представители от Демократического Альянса, это партия, которая работает нам, активно действует на Майдане. В качестве наблюдателей были ребята от Силы людей. Харьковская правозахисная группа, она, собственно, была инициатором этого, но ребята, которые работают здесь в Киеве, тоже были там. Кто еще из киевлян? Якщо не помиляюсь, ще була делегація від спільноти «Ми європейці». Але врешті-решт на сайті Майданного архіва є сторінка, присвячена цій події, де викладені відеоматеріали того, як відбувалося голосування за депутатів. Хочу, до речі, зауважити, що достатньо цікаво і, на мій погляд, достатньо демократично була зроблена процедура вибору делегатів. Те місто, яке делегувало людей, мало прислати відеозвіт про те, як відбувалося голосування. Тобто будь-хто може зайти і побачити, хто саме і за кого саме голосував. Це, наскільки мені відомо, нова і достатньо прогресивна процедура. Еще что было интересно для нас, это, боялись очень, что, действительно возникнут ссоры, раздоры, что куча гетманов начнут перетягивать на себя каждое одеяло в свою сторону. Но изначально был поставлен вопрос о том, как строим объединение, организацию по вертикальному принципу, по горизонтальному. Было заявлено достаточно категорично, принято большинством, в конце концов консенсусом подтверждено, что организация создается прежде всего координационная, которая будет действовать аналогично тому, как вот работает сейчас Громадская Рада Майдана, что будет принцип горизонтальный, что не будет никакого руководящего зонтичного органа и соответствующих исполнительных комитетов, что работать будут на параллели в
рабочих группах, ну а руководство, скорее всего, будет выбираться по ротационному принципу. Но, в принципе, вообще, как бы, о руководстве как таковом, то, с чего обычно начинаются все организации, а кто же будет рулить, а как его туда выбирать, и кто будет под ним. Да, славьте Господи, как бы об этом речи не было, и перешли сразу на, ну, конструктивное обсуждение самого процесса. Разделение по рабочим группам, там работали отдельно медийщики, информационщики, айтишники, группа материально-технического обеспечения, финансирования Майданов, группа, связанная с культурной программой, ну, то есть перешли сразу в практическую плоскость, и, слава Богу, во плоскости власти, и кто кому Рабинович, ушли на второй план. Смотрите, Лена Эдик, вот здесь еще такой вопрос. Скажи, вот ты сейчас сказала, это были все участники, скажем, со всех Евромайданов. А именно, ну, в Харькове есть тоже гражданские организации. Они как-то включились в этот процесс, они как-то поддержали? Расскажите об этом, пожалуйста. До речі, мабуть, це не всі Євромайдани України, бо було прийнято рішення звернутися до всіх Євромайданів України і інших країн, зустрітися на наступній зустрічі. Тобто 40 – це, мабуть, не всі Євромайдани України. З іншого боку, громадські організації Харкова, там достатньо активне громадське життя, і вони, багато з них прийшли як спостерігачів, приймали участь в обговореннях, тобто Харків має всі підстави от вважатись таким місцем, де таким плідним для дискусій. Але от щодо конструктиву в цих дискусіях, ну я б не сказав, що ці дискусії. Ми працювали в першій групі, яка займалася питаннями, якби взагалі руху майданівського, да? Як вона називалась? Група по формуванню демократії, відповідальної демократії. У нас були проблеми, тобто, ну, люди, важко було модерувати цю групу. А там з інших груп я чув більш такі негативні відгуки. Проте не варто на це зважати, на мій погляд, бо перше, ці люди зібралися, ці люди дійсно достатньо проактивні. Ви розумієте, що таке бути представленим, представляти інтереси певного міста, Майдану певного міста, тобто це люди саме з вулиці, ті, хто звикли бути лідерами в своїй спільноті. Вони збиралися тільки другий раз, тобто до цього була конференція, це був форум, і вони, ну, не те, що, ну, називається, бояться якоїсь такої спотворення щепної партії або ієрархії, або якоїсь такої системи, яка не дозволить їм розвиватися, і, ну, бути дійсно незалежним від якоїсь там нового керманича. Тобто вони в пошуках цих форм, цих методів, і от в цьому сенсі для мене, мені здається, ще важливіше те, що ця подія, а, відбувається, і, б, відбувається саме в Харкові, а це головне, а не ті рішення, які б там були прийняті, бо над цими рішеннями, ну, варто, на мій погляд, ще працювати, то вони якось там критично для десь не стали такими ж дуже, дуже принциповими ці документи. Я сейчас задам еще один очень важный вопрос, а пока у нас есть объявление. Сейчас на канале Спільна Актив Лайф будет происходить прямая трансляция установочных сборов инфоцентру Майдана. Кому кому это цікаво, даже можете приходить и дивитись. Ирина Эдик, смотрите, какой еще есть вопрос по поводу... Значит, это был первый форум Евромайдана, но я думаю, что, наверное, обозначились как-то и решили, в каком городе и в каких сроках будут проводить это форум. Продолжение следует, продолжение действий, продолжение, чтобы это было Киевский Евромайдан, всех остальных, а там, где вы будете приглашать все остальные, которые не присутствуют. Кто из вас? Так, дійсно, були пропозиції щодо Київського проведення наступного форуму в Києві. Навіть, якщо я не помиляюсь, називалась дата 22 січня, такий, ну, достатньо символічний день. Але, як на мене, питання не в кількості цих форумів, питання в їх якості. Я, власне, їхав в пошуках сенсів на цей форум. Єдиним для мене зрозумілим сенсом стало те, що Схід наразі не розуміє, що ми робимо. Або кількість людей, які на Сході розуміють, за що ми тут стоїмо, значно, ну, дуже значно менше, ніж кількість людей в
центрі і на заході України. І це є певна для мене проблема, тобто, на мій погляд, розвинення активності майданів має відбуватися саме в тому, щоб пояснювати, займатися просвітою. Тобто, і в цьому сенсі, знову ж таки, можливо, наступний форум там в Одесі чи десь в Донецьку мав би більш важливі наслідки, ніж проведення форуму в Києві. Проте зараз, можливо, як проміжний етап, варто робити форум в Києві. Еще одна тема, которая поднимается очень активно везде, во всяком случае, в связи с последними там публикациями в прессе, ну, сумасшедшая атака и на нас, и на ГРМ по поводу происходящего, начиная там от проектов Банковой, засланцев, значит, Левочкина, Клюева и других замечательных товарищей. Привет Левочкину и Клюеву. Мы тут, между прочим, да, когда зарплату вы выдадите, ну, мы тут про себя уже шутили по этому поводу, потому что они все спорили, кто же, Левочкин или Клюев, Клюев или Левочкин. Мы решили, что на самом деле Спільнобачення называются Спільно, потому что и Левочкина, и Клюева, ребят. Да. Плюс еще ждем, значит, своего от длинной руки Москвы, может вторую камеру подбросить или пару микрофонов. Ну вот, а что касается отношения вообще к оппозиции, то несмотря ну, вот, на такую ну, сумасшедшую атаку, люди все равно настроены с пониманием, понимают, чем это вызвано. Но люди привыкли работать в определенной парадигме, они привыкли, что они либо под, либо над. На уровне взаимодействия, договоренности партнеров, они работать не привыкли, они видят в поднимающихся силах исключительно врагов. Пытаются либо подмять под себя, либо как-то отстроить, либо уничтожить, если не могут. На самом деле у нас тут Вовочка ходит, значит, по эфиру, вы не волнуйтесь. Вот, так вот, на самом деле в любом случае ни озлобленности, ни напряжения в этом смысле не было. Люди понимают, что происходит, понимают, что ну, оппозиции нужно время, чтобы осознать, что, ребята, у вас не враг появился, у вас новый институциональный, а серьезнейший потенциальный партнер возник, который гораздо лучше вас может объяснить, например, гражданским, почему необходимо иногда принимать непопулярные реформы, почему нужно идти на ту или иную законодательную механику, которые могут вместе с ними и очень мощно, очень, очень сильно, не проплачено, а потому что понимают суть происходящего, поддерживать те или иные процессы. Мы понимаем, что на это необходимо время. Мы понимаем, что если первый раз товарищ Технибок пришел на заседание ГРМ с позиции, ну сейчас я вам тут навещаю, а вы тут сейчас послушаете, то в следующий раз, возможно, ну, изменится точка зрения, возможно, как бы развернется чуть ракурс и градус. Но мы все-таки ожидаем, что это такая ну, подростковая реакция роста, и, возможно, прояснение в сознании как-то произойдет, потому что мы однозначно ситуативные партнеры, и однозначно есть вещи, где мы выступаем ну, единым фронтом стопроцентно, и гражданские, и оппозиция. И объединяться в этой ситуации сам Бог велит. Вопрос просто в какой форме и как сделать так, чтобы было максимально комфортно всем, а не только оппозиции. Мне еще хотелось задать за такую речь. На мой взгляд, влада стоит трохи розумнішою. Да? Вот в Києві зараз розгорнули новий Майдан, антимайдан, да? І кажуть, що там розумні люди, мабуть, багато коштують. А ми в Харкові вже ввечері, як їхали біля метро, зустріли групу людей, які займалися соціологічним дослідженням. А вони були одягнені в фірмову одежу і називалися вони Майдан Нейм. Ну, так я сподіваюся, сьогодні викладу вже цей файл. Вони кажуть, що власне, це ідея створення громадянської громадської організації, незалежної від політики і так далі, і ця організація має там перевернути світ. Але в таких випадках зразу виникає питання, вибачте, а відкіля форма, да? Чому ви однаково діти? І це, якщо це починається в Харкові, то ми маємо чекати це скоро в Києві. Тобто зараз будуть спробувати робити клони, і буде дуже важко з цих клонів розібрати ху з ху. Дійсно, ви глядачі маєте розбиратись, що є Спільнобачення, що є ГРМ, що є інші організації. Але зауважте, клонувати будуть зараз всіх і всюди. В цих ситуаціях варто все-таки вимагати.
вимагати, на мій погляд, головне, у чому варто вимагати, це прозорості діяльності. Якщо організація діє прозоро, ну, ми будемо змушені їй довіряти. Ребята, спасибо, много информации дали. Есть еще такой небольшой вопрос. Мы следили, скажем, за трансляцией. Сначала у нас были сложности. Как вы думаете, на сегодняшний день, вот с первого дня, когда вы были в Харькове и когда вы начинали, когда собирались вот, и решали, где именно будет форум происходить, технически вообще вот интернет как-то ложился. Ну вот был какой-то там тыск на ЦФС. Вам хотели вот все закрыть, чтобы ничего не получилось? Потому что, скажем, информация о том, что Спильна будет снимать, и у нас идет через интернет прямая трансляция, да?